Друзяшки, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже незвичайну страву. Сьогодні ми тушимо курячу печінку. І вона вийде не резинова, а справді м'яка, ніжна, соковита. І додамо ми один незвичайний інгредієнт. Зараз сезон кульбаби. І ми додамо квіти кульбаби до нашої печінки. І вийде така медова, ніжна, легка куряча печінка. Починаємо готувати, не будемо багато говорити. Поїхали! У мене десь 300-350 грам курячої печінки. Печінка не очищена, її потрібно очистити від різних плівок, шкірок. Це нам не потрібно. Печінка повинна бути чистенька, тому очищаємо. Велику печінку перерізаємо наполовину і відрізаємо зайві плівочки так в сторону. Гарненько відкладаємо. Якщо залишити такі плівки і не обрізати, печінка буде горчити і буде важко жуватися. Нам цього не потрібно. Печінку я очистив, беру сухеньку мисочку і додаю в миску 2-3 столові ложки звичайного борошна. Пшеничне борошно створює тонку оболонку, яка утримує сік печінки всередині і не дає їй пересохнути під час смаження. Вона допомагає сформувати легку рум'яну скоринку і крім того, воно ще злегка згущує соус під час тушкування. Робить печінку ніжною і насиченою. Гарненько обмакуємо окремо кожну печінку, не використовуємо пакета, а так по одній обмакуємо в муку. Смажити печінку я буду на сковорідку, сковорідку ставимо розігріватись. І додаємо трохи соняшникової олії. Смажити будемо на соняшниковій олії. Сильно багато не потрібно, так буде досить. Для того, щоб печінка вийшла м'якою, потрібно її смажити на такому середньому, ближе до слабкого вогня. Якщо поставити вогонь дуже сильний, печінка пригорить, стане жорсткою, такою резиновою. Нам цього не потрібно. Сковорідка вже розігрілася, олія нагрілася, можна викладати по одній печіночку. Викладаємо. Я викладаю печінку в один шар на сковорідку. Ця страва готується на одній сковорідці, перекладати нічого не потрібно. Якщо у вас печінки багато, то прийдеться готувати в 2 заходи. Печінку розкладаємо в один шар. 350 грам печінки – це якраз одна сковорідка. Ну і, звісно, в цьому рецепті не обійтися без цибульки. 2 цибулини і огризок моркви. Моркву я ставлю обов'язково, тому що з кульбабою вона додає такого солодкого смаку, солодкої нотки і красивіше виглядає. Моркву обов'язково ставимо. Нарізаємо цибулю. Цибулю я нарізаю пір'ям. Сильно мільчити тут не треба. Такі середні шматочки будуть. Гарно, вона так протушиться гарненько. Хто любить, навіть можна поставити і 3 цибулинки, цибуля лишньою не буде. Якщо моркву не ставити, то ставте 3 цибулини. А от морквину натираю на звичайну терку з Аврори, трохи більше, ніж корейська морква. Такі шматочки ідеально підходять для цієї страви. Можна мілко нарізати ножем. А тим часом наша печінка вже обжарилася з однієї сторони і ми її перевертаємо. Смажити потрібно на слабкому середньому вогні приблизно 2-3 хвилини. В кожного різна сковорідка, різна плита. Дивіться, з'явилася золотиста скоринка, можна перевертати. Все, печінка обжарилась до золотистості з 2 сторін, засипаємо цибулю. Прямо так зверху засипаємо цибульку і додаємо моркву. Печінку можна обжарювати окремо, виставляти на тарілочку, потім до золотистості піджарювати цибулю і зверху викладати печінку. А можна так, як я, на одній сковорідці. Але ми перемішуємо, перевертаємо так, щоб наша печінка вийшла зверху на цибулі. Ось так, достаємо всі шматочки. Ось так подіставав. І так далі ми жаримо нашу печіночку. Цибулю ми не обсмажуємо занадто сильно. Вона має стати м'якою, прозорою і лише злегка карамелізуватися. Не потрібно доводити її до стану сухариків. Слідкуйте, щоб вона не пригоріла і зберегла рівномірний золотистий колір. Як бачимо, цибуля вже стала прозорою. Значить, саме час додавати кульбаби. Ви мене запитаєте, навіщо вони тут? Кульбаба додає легку свіжість, м'яку солодку нотку і допомагає краще засвоювати печінку, роблячи страву більш збалансованою. Я квіти добре промив і попередньо замочив у холодній воді на 15-20 хвилин. Кульбаба – це взагалі недооцінений продукт. Вона підтримує печінку. Іронія, але факт. Кульбаба стимулює роботу печінки і допомагає її очищенню. Також кульбаба покращує травлення живної їжі, актуально для печінки. Ну і містить вітаміни А і С, також антиоксиданти.
Квітів кульбаби я беру небагато, приблизно 15-20 штук. Цього цілком достатньо на одну сковорідку печінки. Після того, як ми додали квіти кульбаби, протушили ще 2 хвилинки і тепер можна посолити. Солимо за смаком. Ось так, я солю небагато. Також я додаю перець, приправ соль, перець, сіль, перець, більше я нічого не додаю. Та додаю ще 1 столову ложку соєвого соусу, такого легенького аромату. Ось так. Додав. Багато не потрібно соєвого соусу, це чисто так для аромату. Все це ми перемішали. Цибулька у нас вже прозора, м'якенька. І можна додавати сюди сметану. Зі сметани я використовую 15% сметану, додаю 2-3 столові ложки. Звичайно, краще 3. 1 ложечка, 2. Сметанка не зіпсує. 3 ложки сметани. Все це ми ложкою гарненько перемішуємо, щоб розподілилася сметана рівномірно по всій сковорідці. Після цього печінку можна ще протушити 3-4 хвилинки і вимикаємо вогонь. І можна смакувати. Все, друзі, печінка готова. Я її не буду насипати окремо на тарілку, тому що зараз я зварю ще гречку і зверху поставлю на гречку. Ось така симпатична печіночка. Давайте скуштуємо, що в нас вийшло. Я вже бачу, що вона м'якенька, соковита. Клас, дуже м'ягенька. Легко кусається, має таку кислинку. Це через те, що ми поставили сюди сметану. Також дає солодкого смаку цибуля, тому що вона так трохи карамелізувалася. Морква. Цукор сюди я не ставив, тільки цибуля, морква. А ось коли попадаються квіти кульбаби, вони мають такий цікавий присмак, трошки навіть пощіпує язик. Клас, але зате дуже корисно. Якщо сподобався рецепт приготування такої печінки, обов'язково спробуйте. Пишіть коментарі, чи у вас вийшло, чи сподобалась вам печінка разом з кульбабою. Це виходить дуже смачно, дуже ароматно і дуже корисно. До зустрічі на кухні, всім смачного. Пока-пока.